Дев'ятий енергоблок атомної електростанції потужністю 1000 мегаватт, що був виведений з робочого ладу після російського ракетного обстрілу цієї ночі, вже підключений до енергосистеми України. Наразі триває набір потужності. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Це черговий крок до стабільності енергосистеми. Всі 9 енергоблоків вітчизняних атомних електростанцій, які знаходяться на підконтрольній Україні території, працюють для забезпечення потреб населення та економіки країни. Міністр також нагадав, що російськими окупантами блокується включення енергоблоків тимчасово окупованої Запорізької АЕС, яка продовжує споживати понад 100 мегаватт електроенергії на власні потреби від енергосистеми України. Водночас енергетики на підконтрольній території продовжують робити все можливе для стабілізації енергосистеми після масованих ракетних ударів. Ситуація залишається нестабільною, втім, як зазначає представник профільного комітету у Верховній Раді, завдяки вчасній підготовці до опалювального сезону Україні вдалося уникнути багатьох додаткових проблем, що могли бути спричинені ударами по енергосистемі. Зокрема, були проведені необхідні ремонти на об'єктах атомної енергетики і зараз, кажуть парламентарі, немає причин хвилюватися за роботу атомних енергоблоків. Усі ремонти були проведені трохи раніше, тож загрози зупинок немає, хіба що через якісь зовсім нештатні ситуації. Тобто подбали про це енергетики завчасно. Хвилюватися за роботу атомних енергоблоків не варто. Варто лише очікувати повернення під наш контроль Запорізької АЕС. Більше того, зазначає Камельчук, в Україні також є з'єднання з європейською електромережею. У разі необхідності, додає політик, діятимуть додаткові домовленості з Румунією та Молдовою. А зараз українські енергетики у разі нештатних ситуацій роблять все можливе для стабілізації та балансу в енергосистемі. Для цього і вводять певні ліміти на регіони та погодинні графіки відключень. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харківські Ізвістя.